Від експорту до виробництва. На Львівщині фермери активно започатковують переробку сої. Через непросту логістику, яка виникла після російських ракетних обстрілів, на Львівщині вирішили відкрити власне виробництво соєвої олії. Готовий продукт експортують за кордон. Цей вид продукції збільшив прибутки не лише великих підприємств, але й малих фермерів. Про новий напрямок у розвитку українського господарства дивіться у сюжеті Христини Гашенко. Безупинно під час сухої погоди на львівських полях працюють комбайни. Фермери продовжують збирати цьогорічний врожай бобових. Із місцевого поля відразу на завод. Там із соєвих бобів отримують олій та макуху – кормову домішку. Соя за допомогою тертя утворилась, температура попала в живильник. Зі живильника попадає в прес. В пресі прес видушує, вниз у нас йде олія. Сюди падає макуха. У цьому приміщенні для переробки соєвих бобів встановлено дві лінії українського виробництва. Щодня тут із полів завантажують понад 40 тонн сировини. З одної тони, відповідно, виходить 780-800 кілограм макухи і 160-170 літрів олії. Саме стільки ж продукції виготовляють щодня і європейські підприємці. Втім, подекуди українські фермери отримують кращий результат. Тому що ми стараємося брати сою з високими показниками. Високий показник протеїну, високий показник жирності. І, відповідно, ми стараємося гарно очистити сою. Отриману макуху і сої фермери продають на внутрішньому ринку, а ось олію експортують до Польщі, Нідерландів та Чехії. Вона не рафінована і використовують для тварин, як добавка до комбікормів. От така в нас олія, тобто по якості це є першого гатунку, це є ліпіди, які для тварин нарощують жирову масу. Обладнання коштувало понад 6 мільйонів гривень. З цієї суми більше 3 мільйонів заплатили підприємці. Решту дала держава в кредит. 50% на обладнання ми заплатили, 50% заплатила держава. Ну, державна програма передбачає, що за 3 роки я маю вернути ту суму податками. Вам скажу, ми вже вернули ту суму. Не прийшло ще 2 квартали, ми вже ту суму вернули за рахунок податків. До початку Великої війни сою фермери експортували до країн Азії. Через постійні ворожі обстріли із логістикою нині вкрай складно, розповідають підприємці. Тому переробка – це не лише прибутки, але й стратегічний розвиток внутрішнього сільськогосподарського ринку. Для України, для нинішньої ситуації воно архіважливо. Чому? Тому що, перше, як для держави – це додаткові надходження в бюджет. Чи валютні, чи податкові. Я вам приводив приклад, що ми збільшили сплату податків 2 рази, тому що експорт передбачає все офіційно. У нас десь є біля 300 сільськогосподарських виробників, які нам здають продукцію свою. Да? І ми по максимуму зараз концентрувалися на переробці. Здає сою на переробку і місцевий фермер Назарій. У нього під посівами майже 1000 гектарів. Фермер вирощує кукурудзу, гріпак, пшеницю, соняшник та сою. Бобові експортувати за кордон під час Великої війни економічно невигідно. 14 тисяч гривень я можу продавати її на місці. З клієнтами, з якими я спілкуюсь в Польщі, по тих пропозиціях, що надають мені зараз, то орієнтовна ціна 13 тисяч гривень в мене з місця, вони будуть забирати продукцію. Враховуючи ще період замитнення продукції, черги машин по 14 днів на митниці, а може й більше. Тобто мені простіше працювати зараз в Україні з місцевими. За останні 5 років врожай сої на Львівщині збільшився удвічі. Цього року на полях планують зібрати понад 330 тисяч тонн бобових. Одна з небагатьох культур, площі під якою помітно збільшились десь на 17% порівнянні до попереднього року в нашому регіоні. Це на тому, враховуючи те, що зменшуються площі під пшеницею, зменшуються площі під кукурудзою. Чому? Тому що ціни на сою є десь в 2,5-3 рази вище, ніж на пшеницю і на кукурудзу. На Львівщині з переробки сої вже працює 10 підприємств. Аналітики прогнозують, наступного року ця цифра може зрости в рази.
Христина Ащенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.